Найкращі інвестиції – це інвестиції у виховання і розвиток дітей. Це власним прикладом щораз доводить дитячий навчальний заклад «Золота рибка», зайшовши на подвір'я якого, уже невтомно дивуєшся креативу і фантазії колективу. Тому яка велика робота проведена по благоустрою території, ігрових майданчиків, де погляд раз по раз зупиняється на чудернацьких фігурках, квітах, клумбах, облаштованих у парасольці чи на капоті старого авто. Тут навіть приміщення котельні, вбране у яскраву вишиванку, орнамент якої складають кришечки від пластикових пляшок. А нещодавно капітального ремонту зазнала музична зала «Золотої рибки». Тепла, світла, охайна і яскрава. Без сумніву, вона стане одним з улюблених місць відпочинку для 236 вихованців закладу. В нашому залі замінено старі вікна, замінено на нові металопластикові вікна. Зроблено ремонт стелі, гіпсокартонної стелі у залі. Зроблено ремонт стін, видозмінені наші рамки. Повністю зроблена нова електрична проводка, замінено лампи розжарювання на енергозберігаючі лампи, облаштовано осередок театралізованої діяльності та придбано нові віконні портьєри. Як зізналась Міра Йонівна, музична зала «Золотої рибки» потребувала ремонту не тільки з естетичної точки зору, а й тому, що її стеля була покрита скляною плиткою, яка з часом могла загрожувати безпеці життєдіяльності дітей. Сьогодні цю проблему усунуто, і вихованці закладу, батьки дітей, колектив щиро вдячні за це міській владі, особисто міському голові Василю Сидору, управлінню освіти, батькам за підтримку і допомогу. До слова, кошти на ремонт музичної зали, а це майже 50 тисяч гривень, було виділено з місцевого бюджету. Відтепер наші заняття, музичні розваги, усі заходи будуть проводити у такій ошатній залі, осучасненій залі, і маленькі вихованці дошкільного закладу дуже вдячні міській владі і управлінню освіти, адже всі матеріали і всі ремонтні роботи, які були проведені у залі, були проведені за рахунок місцевого бюджету. Приємно вражені обсягом проведених робіт, рівнем комфорту, новим оформленням музичної зали, гості і батьки вихованців «Золотої рибки» мали гарну нагоду бути присутніми на звіті хореографічного гуртка закладу в гостях у Терпсихори, який було приурочено до Міжнародного дня танцю, що відзначається 29 квітня. Вихованці старших груп, які відвідують гурток хореографії, маленькі танцюристи, разом з своїм керівником Душкевич Оксаною Михайлівною проводять звіт своєї роботи за рік. Назва заходу в гостях у Трипсихори, адже Трипсихора – це богиня танцю, а 29 квітня – Всесвітній день танцю. Ми, звичайно, маленькі танцівники, але перші спроби у чарівний світ танцю вже проводимо. Яскраве музично-танцювальне дійство, на яке до вихованців «Золотої рибки» завітали казкова принцеса, богиня танцю Терпсихора, розпочалось виступом чарівних маленьких фей, які кружляли у танці під ніжні акорди вальсу «Квітів» Петра Чайковського. За ними енергійно і бадьоро виступили дуже милі розбійники. На мить повернули всіх у зиму веселі крижинки. Безумовно, нікого не залишили байдужими і три східні красуні, які зачарували гостей своїми яскравими костюмами, і сімейка білих грибів, що чітко вистукувала такт. Дуже зворушливим був і таночок «Ляльок» з театру «Карабаса-Барабаса». Гучними оплесками вітали присутні у залі юних виконавців хореографічної постановки «Яскраві парасольки» та всіх інших учасників святкового концерту, виступи яких у новій, затишній, красивій залі «Золотої рибки» дивились ще краще, ще яскравіше, ще святковіше.